У Києві нарешті взялися рятувати сумнозвісний Шулявський міст, який вже ледь тримається, і то завдяки укріпленням і металевим канатам. Але, як завжди, все в нас робиться в останній момент. Сьогодні міст мають перекрити для руху, але й досі не зробили з'їзди з нього. Тож кидають асфальт прямо під дощем у калюжі. Все бачила наша Оксана Коваленко. Він давно втомився, бо пережив не одну біду. Обгорілий та облущений, укритий суцільними ямами, аварійний Шулявський міст таки знесуть. Київські водії в очікуванні масштабного транспортного колапсу. Столична влада нарешті взялася за реконструкцію багатостраждального Шулявського мосту. Сьогодні пізно ввечері рух на ньому мають повністю перекрити, а відзавтра почнуть демонтувати аварійні опори. Розбирати міст обіцяють одразу з двох боків. І в червні мають повністю демонтувати. Новий шляхопровід стане значно ширшим. Там буде 6 смуг основного руху і 2 додаткові для з'їздів та виїздів. Тож фактично це буде не реконструкція, а зведення абсолютно нової розв'язки. Там, де нам заважатимуть розтворки, то ми їх також розбираємо. Паліві фундаменти розбирати немає сенсу. Вони дещо частково в деяких випадках будуть використані під новий шляхопровід, а загалом це повністю будівництво нового шляхопроводу. Будівництво гарантовано збільшить кількість заторів у столиці, але водії кажуть, готові до незручностей. В аварійному стані все одно пробку создає. Є как бы, ради чого терпіти. Нічого страшного. Хорошо, що щось чиниться. Щоб рух не паралізувати, дорожники зводять на час будівництва нові об'їзди та готують сусідні вулиці до посиленого трафіку. Практично цілий день сьогодні в Києві йде дощ, але роботи не припиняються. Працівники працюють весь час, навіть під такою зливою. Встановлюємо нові знаки, рух перекриваємо. Наша готовність, це 8 знаків залишилось. Через поспіх забувають про елементарні речі. Ось так, в дощ, прямо в калюжі, дорожники засипали суміш, схожу на асфальт. Мешканці сусідніх будинків від такої техніки латання ям на дорозі в шоці. Почали знімати на відео і викладати в мережу. Павло – один з тих, хто не стримався. Прямо в болото кидали вещество, похоже на асфальт, утаптували там якоюсь шваброчкою, ножками. От кипіння відбувається. Тяп-ляп і готово. Потім під'їхав їх бригадир, сказав їм, що ви в лужі не бросайте, мол, водичку відкидуєте. На момент реконструкції змінять маршрути громадського транспорту. Водіям пропонують нову схему об'їзду. Для цього на проспекті Перемоги встановили 3 світлофорні об'єкти. Перший керуватиме перехрестям у напрямку з вулиці Гетьмана на Довженка. У зворотньому напрямку маршрут відбуватиметься складніше. Через вулиці Цедика та Нестерова потрібно виїхати на проспект Перемоги. Там рух регулюватиме 2-й світлофор. А третій дозволить здійснити лівий поворот на Гарматну. Звідти через Виборську і буде виїзд на вулицю Гетьмана. Це будівництво вже назвали одним з найбільших інфраструктурних проєктів Києва та всієї України. Ремонт триватиме більше 17 місяців і обійдеться бюджету Києва в понад 800 мільйонів гривень. Оксана Коваленко, Олександр Чесноков та Олексій Євченко. Факти. ICTV. Факти. Ми працюємо для вас.